насторожує те, що от закон про деокупацію, який ми зараз намагаємося прийняти вже другий день, він викликає таку бурю несприйняття. Скільки виникло спамів стосовно того, що було до всього-навсього невеличкого закону додано скільки поправок, і ці поправки якраз на сьогоднішній день, уже другий день ми розглядаємо. Ну, якщо мені там зрозуміло, з п'ятою колоною, з партією регіонів, вони ніколи не будуть голосувати за визнання Росії агресором, це тому що хазяйниці це їм не дозволять, завжди закриють рота. Мене насторожує відношення від тих політичних сил, які були в коаліції, які чітко знають, що у нас відбувається в Донецьку, що у нас відбувається в Луганську і яке горе українському народу принесла Росія. Якраз цей закон, як скоріш ми його приймемо, цей закон і дозволить нам в міжнародних юридичних інституціях, нашим міжнародним адвокатам, нашим юристам, нашим дипломатам домогтися визначення і компенсації контрибуції від агресора, від окупанта, що стосується того, що зробила Росія на Донбасі, те, що зробила Росія в Криму. Чітко визнано Росія як агресор. І неприйняття цього закону якраз і буде тим лакмусовим папірцем для Верховної Ради стосовно того, чи прибуває тут більшість українська, чи все ж таки промосковська